Едему Бекірову зробили операцію зі стентування. Про це кореспондентам UATV розповіли у лікарні Феофанія. Стаціонарне лікування там проходять 8 колишніх політв'язнів. Ще один журналіст Роман Сущенко проходить реабілітацію в амбулаторному режимі. Усі пацієнти шпиталізовані разом із родичами. Їм також надають необхідну допомогу. Офіс омбудсмена направив у Феофанію команду військових психотерапевтів, які спеціалізуються на роботі з колишніми полоненими. Фахівці допомагають адаптуватися до життя після кремлівських катівень. Надають їм всю необхідну психологічну допомогу, яка властива і характерна для постізоляційного періоду. Це надзвичайно важливо, тому що соматика, захворювання – це одна частина, а психологія і поведінка людини, яка пережила те, що пережили наші хлопці – це абсолютно інша частина.